дозвольте, вам представлю Валентина Баштова, майстриня із виготовлення домашніх солодощів. Доброго ранку. Ми вже з вами зустрічалися, ви починали, да, тоді були таким початківцем, ми хизувалися вашою солоденькою пастилою, але подивіться сьогодні на цю неперевершену красу, яку ми маємо. Сьогодні покажемо, розкажемо, а я ще сподіваюся, що я скуштую, тому що я не боюся ніяких там цін, тим більше, що ці солодощі корисні. Розказуйте, з чим сьогодні прийшли, що нам будете показувати сьогодні. Доброго ранку. У мене асортимент розширився, була одна пастила і вялені фрукти. За півтора роки я навчилась робити зефір, настоящий, вкусний, правильний, не сладкий. Казинаки без сахара, пастила, я її називаю взбивна или лайт. Производные, ну как ингредиенты одни и те же, получается белок, фруктовое пюре и сахар, а изделия получаются совершенно разные, три разных варианта. И вот такие конфеты тоже, это из тыквы. В моем ассортименте есть морковные и из свеклы. Я люблю из простых продуктов делать что-то вкусне і шедевральне. Той випадок, коли в мене немає слів. Ну, я ніколи ще не куштувала цукерок із гарбуза, із буряку. Розкажіть, от як ви експериментуєте, як у вас це народжується? Зефір у вас смачний і корисний, але я знаю, що ви навіть куркуму додаєте до нього. От це що, метод спроб? Да, это... Розкажіть, як це? Да, метод проб и ошибок, назовем это так. Потому что не всегда получаются эксперименты вкусными и красивыми, и правильными. Но из этого делаешь выводы, и уже получается какой-то вкусный продукт. Ну, а помилки все ж таки бувають. Конечно, бувають, как у всех. Щось там не хто не делає, тут не ошибається, так? 100%. Все ж таки, давайте трішки на зефіру зупинимось. Ви сказали, що він не солодкий, але він корисний. Який у вас механізм створення зефіру? Тоже очень, я всю зиму експериментувала з зефіром. Потому что смотришь, заходишь в интернет, в Facebook, все делают зефир. Красивейший, идеальный. Всю зиму делаю, не получается. Наверное, это не просто так. Дійсно, так. І хотілося, я люблю зефір не сладкий, не приторний. В магазині вже перестала покупати, тому що такого зефіру не стало. Начала сама робити. І дійсно добилася мінімального кількості сахару. По ГОСТу йде, по-моєму, 600 грам сахару. Ну, це багато на порцію. Там на 200 грам пюре яблочного, 600 грам сахару багато. Я добилась где-то 400 грамм, получается. И ниже нельзя снимать, ну, убавлять норму, потому что уже технология нарушается, не получится, он не застынет, ну, не то же будет. Угу. Консистенция не та будет. Вот хочу розказати. А от я ще трішки приб'ю вас, от мене дуже хвилює, як улюбленця солодко, що ви робите з невдалими експериментами? Ви ж їх поїдаєте чи ні? Вони... Не то, что они несъедобные, получается, просто как-то вот не то по вкусу получается. Если зефир был первый сладкий, ну уж не выбросишь, в принципе, скушали. Обов'язково так, оце дело моя хвилює. С порцией получается всего 600 грамм зефира. Пастилу вот такую, если сушишь, 5 лотков закладываешь, получается 300 грамм. Его не получается килограммами, его получается буквально чуть-чуть. Так, и щодо козинаків ви почали розповідати. До речі, дуже популярно. От я так чусь поринула в інтернет нещодавно і почитала, що це посідає друге місце серед солодощів. Чому? Тому що це натурально, корисно. І які у вас козинаки? До чого ви в експерименті? Козинаки нетрадиційні. Безумовно. Не на сахарному сиропі. Так. Муж когда-то с командировки привез его, кто-то угостил козинаки. Я попробовала, мне очень понравилось. Да, это были необычные козинаки. Начала, по запаху пахнет бананчиком. Посмотрела, здесь семена подсолнечника видно было. Ну, там еще была зеленая гречка. Рецепта, естественно, не было. Я начала искать в интернете, пробовать. Ну вот, получилось. Сегодня мы а давайте покажемо. Да. А давайте покажемо, ну, як це відбувається. Студійно, на імпровізованій нашій кухні, ну, безумовно, що і блендер для цього потрібен, і інструменти. Блендер, духовка, щоб сушити потім ці козинаки. Основа береться банан. Так, основам основу, так? У нас не сахарний сироп, як в традиційних козинаках, а банани. На порцію, ну, якщо хтось буде записувати, на порцію береться 4 банани спілих. Обов'язково мають бути м'якесенькі спілі, так? Ну, навіть, мабуть, от спілеє, ніж цей банан. Я покажу вилкою розомну.
Тобто в нас такий спосіб буде. Ну, так. Розкажу інгредієнти. Полстакана семечек, семечки предварительно очищені, заливаються водою, їх можна навіть чуть-чуть проростити, сутки залити водичку, щоб не наклюнулись, а це взагалі польза буде. Звичайне соняшникове насіння? Да. Тобто заливаємо його на ніч водою, правильно? Не обов'язково, якщо хто не хоче возитися, так хоча б полчасика, щоб промити, і воно набухло. Потім його треба підсушити в духовці або на сковородці. Так, далі що ми? Потім кунжут йде. Полстакана семечек подсолнечника, полстакана кунжута. Кунжут тоже, он невероятно полезный, в нем кальция больше, чем в молоке. Кто-то, если кто не любит молоко, кальций нам всем нужен, кушайте кунжут. Вот так вот, не знала, да. Семя льна, 2 столовые ложки, залить 4 столовыми ложками воды и дать 30 минут, чтобы оно набухло. В блендер кладем 4 банана, семена льна, и это все перебивается в массу. Угу. Здесь у меня, ну, не получилось перебить, потому что масса была маленькая, ну, маленькое так, количество, так, так. Не, блендер не взял. А це що ми маємо? 2 ложки меда можна добавити, тому що, ну, це... Я когда-то делала для кормящей мамочки такие козинаки, я не добавляла мед и не добавляла ничего такого, чтобы, ну, вообще сладости делала, чтобы, ну, ребенку аллергии не вызвала. Да. Это мы не добавляем апельсин, мед, ну, такие вот раздражители, которые могут быть. Але якщо дорослі, да, то за смаком, зрештою, чому би ні, чому б не додати? Вполне, ну так пресновато виходить. Так дорослому чоловіку, ну, мед ж полезний дуже. Так. Якщо він тільки алергію не визиває. Так, тобто головне, щоб не було алергії. Тобто ми вам зараз показуємо основний такий процес, да, от систему саме створення. Так, да, можна додати, ну от я сюди додавила вже лимонний сок зразу. Лимон, так? Лимонний сок. Чуть-чуть ванильки добавила для аромата. Для запаху. Так, змішуємо це все. Змішуємо. Ну, лимон у мене для наглядності. Так, ну, щоб ви бачили, що ми користувалися лимоном. Ну, блендер перебиває, виходить, однородна маса, совершенно. Пишна, однородна. Насіння. Да, це у нас, як би, 1/4 частина, мабуть. Так. А дійсно, насіннячко таке величеньке виходить у нас. Так. Ну, семечек можно полстакана, вот как бы по рецепту мне маловато, я добавляю еще. Даже можно до стакана добавлять. Так, и кунжутное насіння. И ретельно-ретельно это все змешиваем. Та видите, даже без блендера. Я ще не хотіла сказати, от ви просто вгадали. Так, що ми і без блендера чудово впорались. І медом. Потом, когда эта вся масса уже получилась однородной, мы застилаем, ну, у кого есть электросушилки, это можно на поддоны делать, у кого нет, в духовке застилаем противень пергаментной бумагой, ну, бумагой для выпечки, намазываем слоем где-то 0,5 см, чтобы оно хорошенько просохло. Ну, можно чуть-чуть толще, но все равно оно высыхает. Вот, так, тунесенка такая выходит. Да. Слухайте, а як все ж таки воно, ну, скреплюється чи що? От? За счет банану. За счет банану, за рахунок. І льон, він ж отримує таку консистенцію, як кисель. Я зрозуміла. І висушується. Ну, це бананова пастила. Хто робить пастилу з банана, виходить, ну, на основі банана, та ж бананова пастила, тільки з семенами. Тобто давайте покажемо нашим телеглядачам, що у нас вийшло. Ось така маса. Ніщо не забороняє вам вдома повторити за нами. Сушити на до 100 грам, ну, 70 грам. Лучше, если духовка с конвекцией, чтобы оно обдувало. Ну, слушайте, я не скажу, сколько. Слідкувати треба за цим. Так. Не залишати, нікуди не виходити, а перевіряти. А от потім, коли вона запечеться, такої форми, як ви досягаєте? Ви розрізаєте його? Так, потім розрізати ножом для піци можна. Тобто все доволі просто. Ну, так гнучке виходить. Зразу воно виходить хрустяще, а коли полежить, воно, звісно, вже нетрадиційне казинак. Пахне так, і ще корицю відчуваєш, що додалося трішки пахне. Так? Ну, це опять експеримент. Так, знову експерименти, отож, експериментуйте. Готуйте. І ще буквально у нас є хвилиночка про цукерочки. От я б дуже хотіла декілька слів. Ну, от ці мої тикви, ну, я перший зробила, в інтернеті знайшла рецепт, називається джезер'є. Джезер'є – це з восточної, турецької. Переводиться буквально як морковь. Ну, теж рецепт нетрадиційний. В джезер'є багато рецептів з крахмала. Крахмал мне как-то не понравился. Я трем морковку на терке, мелко, добавляем туда сахар, все это
ужаривается, когда на сковороде до консистенции джема, так угу. получается консистенция. И потом туда добавляются много орехов любых, какие вам нравятся, специи, кардамон, корица, ваниль. Ну, тоже, что вам. То, что вам подобается, ну, так, испечь. И потом формируется, или можно просто, опять-таки, в какой-то лоток положить, утрамбовать и посыпать... кокосовою стружкою. Дякую вам. Слухайте, ваші експерименти, вони дивовижні. Я вас дуже прошу, продовжуйте надалі експериментувати і обов'язково приходьте і діліться з нами. От, спонукайте наших телеглядачів, жінок наших до ось такої солодкої корисної смакоти. Дякую вам, Валентина Баштова, майстриня з виготовлення домашніх солодощів, була у нас.